У зоопарку Познані врятували 9 тигрів. Вони кілька днів без належних умов перебували у ваговозі на польсько-білоруському кордоні. Митники затримали живий вантаж, оскільки документи, як водійські, так і на тварин, були неналежно оформлені. Усі подробиці розповість Аліса Орлова. З Рима вантажівка з 10 тиграми виїхала 22 жовтня. Смугастих мали переправити до Росії, нібито до одного з дагестанських зоопарків. Везли їх у тісних клітках або взагалі у лихих дерев'яних коробках. І так майже 5 діб, поки вантажівку не зупинили на польсько-білоруському кордоні. Спочатку автомобіль відмовилися пропускати прикордонники. У водіїв-італійців не було білоруських віз. Тоді вантажівка повернулася до Польщі, там за кермо пересів росіянин, а італійці вийшли. Тепер уже тигрів через неправильно оформлені документи відмовився пропускати ветеринарний контроль. Після майже тижневої дороги звірі в тих же умовах ще 5 днів стояли біля КПП. Їх неправильно годували і не випускали з тісних кліток. Один з хижаків помер. Стан тигрів поганий. Ці тварини тривалий час зазнавали психічних і фізичних страждань. Вони травмовані, у всіх є опіки на ногах, у деяких немає зубів. В одного з тигрів пошкоджені кігті. Вочевидь, намагався дряпати підлогу клітки. В останні дні хижаків годували курятиною з магазину. Така їжа засмічує шлунково-кишковий тракт. І це спричинило смерть одного звіра, якого, на жаль, ми не змогли врятувати в нашому зоопарку. 30 жовтня польська поліція заарештувала водія за звинуваченням у жорстокому поводженні з тваринами. А польська ветеринарна інспекція звернулася до зоопарків країни з проханням прихистити хижаків. Відтак 7 тигрів погодився прийняти Познанський зоопарк, ще 2 звіринець у місті Чолухов. Для транспортування смугастих бранців довелося задіяти антитерористичний підрозділ польської поліції. Нам вдалося врятувати життя 9 тиграм. Ми не знаємо, як довго триватиме їх лікування. Один із звірів у край поганому стані, і його очі повні справжнього відчаю. В якій тісноті, в якій темряві вони сиділи, просто жахіття. Сиділи у власних випорожненнях, голодні та налякані, очікували своєї смерті. У Польщі тигрів збираються вилікувати і переправити до Іспанії у спеціальний центр. Утім, скільки часу триватиме їхня повна реабілітація, спеціалісти прогнозів не дають. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.